Вітаю вас в ефірі телеканалу «Буковина». Денний випуск новин. У студії для вас працює Лілія Вакарюк. У Чернівцях зранку біля приміщення управління патрульної поліції люди вимагали звільнення керівництва цього відомства, а саме Артура Шкроба та Руслана Рубана. Правоохоронці запросили мітингувальників на перемовини і повідомили, рапорти на звільнення писати не будуть. Я прийшов запитати у керівника, чому затягується слідство. Відповідно, за 10 днів, з 16 числа, взагалі майже ніякої інформації немає. Немає відео ні з бодікамер, ні з камер автомобіля. Є тільки єдина відеозапис з аптеки, якщо не помиляюсь, яка не охоплює сам інцидент. Як керівник, він має взяти на себе якусь відповідальність. Керівник патрульної поліції Артур Шкроб вийшов до протестувальників і запропонував створити робочу групу, аби обговорити ситуацію. Люди відмовилися і зайшли усі до приміщення відомства. Там вони вимагали, аби керівники Чернівецької патрульної поліції пішли у відставку. В зв'язку з тим, що ваші підлеглі, яких ми виявляється безпосередньо їхнім керівником, збили насмерть чоловіка. Ви вказали, як керівник цих патрульних, які збили насмерть людину, що швидкість була 60, швидкість була вже не 60, це вже доведено. Що збитий він був не на пішохідному. Одним словом, ви дали дуже багато свідчень, які ввели людей в оману, не маючи на це жодного висновку експертизи. Я ваше прохання почув, я вам на нього можу одразу відповісти, що я ніякий рапорт на звільнення писати не буду. Я тут знаходжуся не тому, щоб комусь догодити написанням рапорта чи не догодити. Вся інформація, яку я говорив, вона опиралася на ті факти і обставини, якими я володів. Також мітингувальники вимагали пояснень, де зникло відео з реєстратора. Він був вимкнений. От. Це банальна відповідь, яка встановлена в ході слідства, в ході допиту. Чому він був вимкнений? Тому що на момент до зарядки був під'єднаний інший логістичний пристрій. Який? Відповідаю, мобільний телефон і службовий планшет. Після цього люди пішли на сесію Чернівецької міської ради вимагати звільнення керівників патрульної поліції, адже відповідна петиція набрала необхідну кількість голосів. Нагадаємо, у ніч на 16 вересня на вулиці Руській трапилось ДТП за участі екіпажу патрульних поліцейських, у результаті якої загинув 28-річний чоловік з Герцаївського району. Тоді правоохоронців направили на судово-медичне розслідування, яке показало, що вони були тверезі. Їх на період проведення слідства відсторонили від виконання службових обов'язків. Дмитро Заня, Сергій Третяк, телеканал «Буковина». У Чернівецькому притулку для тварин є 200 собак. Це вдвічі більше, ніж заклад може утримувати. Установі не вистачає кліток, вольєрів та працівників. Дмитро Заня продовжує тему. Ярослава Штафік майже 3 роки працює в міському притулку для тварин. Вона годує та доглядає за безпритульними собаками. Жінка розповідає, що до закладу потрапляє щонайменше 5 псів. Кожної собаки свій норов. Ну і вкусити може, ну, руки покусані. До кожної собаки треба мати підхід, з нею треба говорити ласкаво. Тут дуже великий об'єм роботи. В одному вольєрі по 2-3 собаці, а розрахований він на 1 собаку. Так що самі можете зрозуміти, які тут умови праці. У Чернівцях з 2016 року працює МКП «Притулок для тварин». Його будівництво коштувало 4,5 мільйони гривень. 1,5 – з міського бюджету, а інші гроші надав Європейський Союз. Зараз функціонують 2 блоки, у яких є 100 вольєрів, у них живуть понад 200 собак. Це вдвічі більше, ніж заклад може утримувати. Це були звернення людей забрати цих собак, бо вони там кидалися, їх отруїли, тут дуже багато собак, яких просто отруїли на вулицях. Ми їх забрали з вулиці, відлікували, скажімо так, надали допомогу, і вони залишились тут. Ну, за 2 з гачком років накопичилось, як ви бачите, тварин. На даний момент просто ситуація критична. Скарги надходять, ми мусимо реагувати, виїжджаємо на місця, а відловлюємо там одиниці тварин, тому що у нас фактично завжди все зайнято. Чернівчан Артем Жук є співорганізатором створення робочої групи щодо контролю за роботою міського притулку для тварин. Притулок сам допустив ситуацію, яка зараз трапилася з безпритульними тваринами. Там знаходиться більша кількість собак, ніж є вольєрів. Але ситуація полягає в тому, що ті собаки, які знаходяться у них на карантині, на стерилізації, на притримці, мали відпускатися, але їм просто шкода, і вони нарікають на те, що притулку не вистачає вольєрів.
Директор притулку Василь Виноградов каже, що знає, як вирішити проблему з безпритульними тваринами у місті. Безумовно, евтаназія має бути при будь-якому розкладі собиті. Розумієте, недосконале законодавство. От я зараз дивлюсь, да, от нам привозять люди, збиті є собаки, травмовані з лішаями, демодикозами. Вони не підпадають під те, щоб надавати їм евтаназію. Тобто вони можуть жити і тому подібне. Альтернатива – допомога в збільшенні об'ємів стерилізації цих тварин. І не тільки в Чернівцях, Чернівецька область. Евтаназія нічого не вирішує, така моя позиція. Це не є метод регулювання численності безпритульних тварин. У Європі вже давним-давно відмовились від жорстокого поводження з тваринами, від жорстокого умертвіння тварин. І всі прийшли до гуманного регулювання численності тварин. Як? Саме через біостерилізацію. Але це не сталося протягом одного року, як наші хочуть опоненти, двох років навіть. Потрачено було від 5 до 10 років. На утримання міського притулку для тварин на 2018 рік було виділено майже 2 мільйони 800 тисяч гривень. З початку року працівники підприємства виловили понад 800 безпритульних собак. На цей рік були передбачені кошти на проєктні роботи. На слідуючий рік будемо давати бюджетний запит для продовження робіт по облаштуванню вольєрів. Ну, все рівно це питання, воно зніме тимчасову напругу. Треба нести зміни в законодавство, що, маючи, умовно, 3 місяці утримавши собаку в притулку, не знайшовши її господаря, її треба усипляти. І тоді є оборотність буде, що вона нам за 2-3 роки доведе популяцію тварин до тих норм, які б мали бути. 27 вересня на сесії міської ради депутати розглядатимуть електронну петицію про цілодобовий вилов безпритульних тварин. Дмитро Заня, Сергій Третяк, телеканал «Буковина». Від учора автобуси номер 1А курсують за старою схемою руху. Цей маршрут відновили після закінчення транспортного експерименту у Чернівцях, який тривав майже 3 місяці. Із 26 вересня маршрутки номер 1А курсують від зупинки поблизу 15-го училища на Південно-Кільцевій до вулиці Остапа Вільшини через головну і у зворотному напрямку. Вже прийшлося попідстраюватись під нього, а, звісно, було краще, як раніше. Коли він обичний, ну, типу, не через Комрова. У Фейсбуці писали, щоб повернули його так, як він раніше ходив. Дуже гарно, тому що діти ходять в школу і не вистачає тільки тролейбусів. Чули щось про транспортний експеримент? Ні, нічого. Ну, мені то обласної лікарні, мені немає різниці. Закінчиться цей транспортний експеримент по маршрутах. Це як запустили 11-12 маршрут і, звичайно, нас вернули на свою. Я рахую, що зараз наплив людей трошки буде більше, тому що тут немає чим їхати. Так? От не дай Боже обриву провода, то людина не має чим їхати на бульвар, це друкарня. Та й люди привикли до цього маршруту. Окрім автобусів номер 1А, за старими маршрутами їздять і ті, які влітку були скасовані чи рухалися за новими схемами. Не повернули до попереднього графіку лише маршрут номер 9, який продовжує курсувати з вулиці Руської до кільця біля готелю «Турист». Єдиний маршрут, який ще не відновлений повністю, це дев'ятка, яка закорочена до туристу. То якщо департамент буде вважати за правильне і потрібно відновити до Соборної площі, то, звичайно, вони його відновлять. Нагадаємо, з кінця червня до початку вересня в Чернівцях тривав транспортний експеримент. Тоді 4 маршрути скасували, 8 змінили схему руху. Алла Подлясна, Дмитро Заня, Роман Пилатик, телеканал «Буковина». І до новин спорту. Другий матч і друга перемога. У вчорашньому 3-му турі чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги до 19 років Чернівецька Буковина обіграла на виїзді Гірник Новояворівськ. Продовження тематики юнацького футболу – дивіться далі в сюжеті. 3-й тур пройшов у дитячо-юнацькій футбольній лізі України, де нинішнього сезону виступають по 2 буковинські команди 2 вікових категорій – Ю-15 і Ю-17, і грають у першій лізі. Чернівецька Буковина, команда міської спортивної школи і дитячо-юнацький футбольний клуб «Спарта». У звітному турі серед 15 і 17-річних футболістів «Спарта» програла обидва матчі у Львові, а Буковина свої 2 поєдинки виграла у Новояворівську. Після 3-го туру у загальному клубному заліку з максимальною кількістю очок 18-6 перемог лідирує Буковина Чернівецької дитячо-юнацької спортивної школи з футболу. Наступний тур першої ліги дитячо-юнацької футбольної ліги України у неділю 30 вересня. Ігор Савчин, Роман Палатик, телеканал «Буковина». Наразі це вся інформація. Я з вами не прощаюся. Зустрінемося о 17-й годині з оновленим випуском новин. Дочекайтесь.